вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт, друзі! Мене звати пані Дар'я. Запрошую вас створити незвичайну ферму і вивчити таблички множення на 8 і 9. А також навчитись в правильному порядку виконувати обчислення у виразах з кількома різними арифметичними діями. В мене є усі необхідні предмети для створення міні-ферми. Тільки уявіть, зараз для того, щоб виростити смачні помідорчики, горошок, моркву чи салат, не обов'язково обробляти город, хіба що ви не працюєте на великому підприємстві. Хоча і там створити дуже популярну сьогодні сіті-ферму або вертикальну ферму можливо. Сіті-ферма – це теплиці з овочами та садки з рибою прямо в центрі міста. Для створення домашньої міні-ферми мені необхідна касета, в якій є 8 вічок. В них я буду саджати рослинки. Для того, щоб ферма була вертикальною, доцільно зробити кілька ярусів. Порахуємо, скільки рослинок я зможу посадити. По 8 рослинок в першому ярусі, 8 в другому, це вже 8 помножити на 2, тобто 16. В третьому ще 8. 8 помножити на 3 – 24. Пофантазуємо, скільки ще в мене буде рослин, якщо я саджатиму по 8 в кожному наступному ярусі. Загляньмо в табличку множення. 8 помножити на 1 – 8, 8 помножити на 2 – 16, 8 помножити на 3 – 24, 8 помножити на 4 – 32, 8 помножити на 5 – 40, 8 помножити на 6 – 48, 8 помножити на 7 – 56, 8 помножити на 8 – 64, 8 помножити на 9 – 72, і 8 помножити на 10 – 80. Отже, якщо я посаджу 10 ярусів рослин, в мене буде їх 80. Яруси готові. Насипаю ґрунт у вічка. Беру насіння та кладу його в ґрунт. Діти, пам'ятайте, для того, щоб насіння проросло, його слід поливати. Поки насіння звикає до нових умов існування, я поділюсь з вами кількома секретами, як швидко вивчити табличку множення числа 9. Добутки таблиці множення числа 9 виглядають так. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. Скласти таку табличку дуже легко, навіть не рахуючи, ви можете самостійно. Для цього необхідно в стовпчик записати ці вирази. Далі до кожного виразу згори вниз дописати цифри від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер, піднімаючись вгору, записувати в такому ж порядку цифри від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Легко і просто. 9, 18, 27, 36,
45, 54, 63, 72, 81, 90. Таким чином ви дуже швидко запам'ятаєте усі добутки таблички множення числа 9. Сподіваюсь, цей спосіб вам сподобався. Розповім вам іще один секрет, як за допомогою наших 10 пальчиків на ручках швидко знаходити відповіді у рівностях таблиці множення числа 9. Для цього візьму свої фермерські рукавички. Кожному пальчику дамо порядковий номер. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Як це працює? Наприклад, мені необхідно знайти значення виразу 9 помножити на 4. Я загинаю четвертий пальчик і рахую, скільки пальчиків до зігнутого. Порахуйте. А скільки після? До зігнутого пальчика 3 пальці, після 6. Записую ці цифри поряд, утворюється число 36. Отже, 9 помножити на 4 буде 36. Цей спосіб працює з будь-якою рівністю таблички множення числа 9. Спробуємо разом. Підготуйте свої долоньки. Перший вираз. 9 помножити на 3. Загинаю третій пальчик. До зігнутого пальчика лишилось 2. Отже, перша цифра у відповіді буде 2. А після зігнутого – 7. Виходить, що 9 помножити на 3 буде 27. Наступний вираз. 9 помножити на 5. Загинаю п'ятий пальчик. Рахую, скільки пальчиків до зігнутого. 4. А після? 5. Отже, 9 помножити на 5 буде 45. І ще один вираз. 9 помножити на 9. Загинаю дев'ятий пальчик. Рахую, скільки пальчиків до зігнутого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 – це перша цифра у відповіді. Після зігнутого – 1. Отже, 9 помножити на 9 буде 81. Сподіваюсь, цей секрет для вас стане дуже корисним у вивченні таблиці множення числа 9. Погляньте, на домашній міні-фермі я маю цілу колекцію ось таких трав'янчиків. Знайомтесь, я зробила їх сама, можу і вас навчити. Але для цього необхідно виконати завдання від трав'янчиків. За кожним трав'янчиком сховались числа та знаки. Розмістімо знайдені числа та знаки на дошці. Завдання від трав'янчиків. Складіть якомога більше рівностей. У одній рівності використайте знак або число лише один раз. Діти, для виконання цього завдання візьміть аркуш паперу та ручку. І за 30 секунд запишіть свої рівності. Потім перевіримо, чи будуть ваші рівності такі самі, як і мої. З цих знаків та чисел можна утворити різні рівності. В мене вийшли ось такі. 5 плюс 4 дорівнює 9. 9 мінус 4 дорівнює 5. 8 помножити на 5 – 40. 9 помножити на 5 – 45. 45 поділити на 9
5, 40 поділити на 8 – 5, 9 помножити на 8 – 72. А які рівності вийшли у вас? Таких виразів може бути набагато більше. В таку гру можна грати вдома, виконуючи різні арифметичні дії з різними числами. Серед поданих знаків та чисел я побачила дужки. Проведемо з вами дослідження. Як дужки впливають на обчислення? Розглянемо першу пару виразів. 9 мінус 5 плюс 4. В цьому виразі першою дією виконуємо віднімання. 9 мінус 5 дорівнює 4. Другою – додавання. 4 плюс 4 дорівнює 8. В другому виразі є дія, записана в дужках. Отже, її виконуємо першою. 5 плюс 4 дорівнює 9. Друга дія – віднімання. Зліво направо. 9 мінус 9 дорівнює 0. Отже, наявність дужок у виразі може змінити його значення. Але зміна значення може й не відбутись. Розглянемо наступну пару виразів. До 8 додали різницю чисел 5 і 4. Першою виконуємо дію в дужках. 5 мінус 4 дорівнює 1. 8 плюс 1 дорівнює 9. Другий вираз. 8 плюс 5 мінус 4. Першою виконуємо дію додавання. 8 плюс 5 буде 13. Далі віднімання. 13 мінус 4 буде 9. Тут результати виходять однакові в двох виразах. Отже, дужки не обов'язково змінюють значення виразу. В якому ж порядку слід виконувати дії в виразі, що містить дужки? У таких виразах першою виконується дія над числами, які записані в дужках. Додавання і віднімання – це дії першого ступеня. А що робити, якщо з'являються дії множення і ділення у виразах? Ці дії вищого, другого ступеня. Їх ми виконуємо в першу чергу. Запам'ятайте, перш за все, дія в дужках. Наступна пара виразів. 8 помножити на 5 плюс 4. Першою дією виконуємо дію множення. 8 помножити на 5 – 40. Далі додавання. 40 плюс 4 – 44. Другий вираз. 8 помножили на суму чисел – 5 і 4. Першою дією виконуємо дію в дужках. 5 плюс 4 – це буде 9. 8 помножити на 9 – буде 72. І розглянемо ще одну пару. Перший вираз. 45 поділити на 9 мінус 4. Першою виконуємо дію ділення. 45 поділити на 9 буде 5. 5 мінус 4 – 1. Другий вираз. 40 поділили на різницю чисел 9 і 4. Першою дією виконуємо дію в дужках – віднімання. 9 мінус 4 буде 5. Другою ділення 40 поділити на 5 буде 8. Ну що, подякуємо нашим трав'янчикам за науку. Як я і обіцяла, розкажу, як таких виготовити вдома. Для виготовлення трав'янчиків вам потрібна ємкість, в яку ви засипаєте ґрунт та насіння. А ми з вами вже знаємо, що для росту трав'янчикам потрібні вода, повітря, тепло та світло. Обов'язково дайте імена своїм трав'янчикам. Обличчя можна намалювати на окремому аркуші та приклеїти. Друзі, сьогодні ми разом з вами вивчали таблиці множення на 8 і 9. Дізналися про цікавий спосіб запису результатів таблички множення на 9. І запам'ятали, в якому порядку слід виконувати дії у прикладах.
Шановні батьки, пам'ятайте, вчитись – це легко, весело та цікаво. Допоможіть дітям закріпити отримані знання вдома. До зустрічі!